Детальнішу ситуацію на валютному ринку обговоримо із Олексієм Устенком, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Олексію, отже, гривня зміцнилася, іноземна валюта продовжує просідати. А скільки взагалі триватиме тенденція на зміцнення курсу гривні? Зміцнення курсу гривні, те, яке є на сьогодні, воно викликане, ну, по-перше, тим, що в нас іде зменшення імпорту. І ми розуміємо, що багато продуктів, які імпортувалися, зараз там їх імпортується менше. Наприклад, якщо ми беремо те саме дизельне паливо або бензини, або будь-які інші товари. Так само багато грошей, які нам надходять, вони йдуть напряму до наших золотовалютних резервів. У нас сьогодні рекордні золотовалютні резерви, вони складають більше 29 мільярдів. Ця сума, вона більша, ніж та, яка була на початок повномасштабної війни. І, на мою думку, все ж таки гривня не буде просідати, це тимчасово, вона все ж таки відіграється і буде триматися на позначці 39-40. Дуже міцна гривня, вона її там активне просідання, вона не буде позитивно впливати на економіку. І тому все ж таки вона має триматися на тому рівні, на якому вона зафіксована, і та, яка прогнозована у державному бюджеті. А чи вдасться втримувати ще от гривню за рахунок допомоги від МВФ? От ми маємо, розраховуємо на те, що ми отримаємо дуже скоро 5 мільярдів доларів. Це як вплине? Так, МВФ, ну, МВФ, дивіться, в нас, в принципі, 38 мільярдів в цьому році – це дефіцит нашого бюджету, тому що все, що ми заробляємо, всі податки, вони йдуть на підтримку нашої армії, на виплату заробітних плат, ну, на будь-які, да, все, що пов'язано з введенням активних бойових дій, захисту нашої території, нашої незалежності. Всі інші кошти, які заходять нам від міжнародних партнерів, вони вже безпосередньо йдуть на всі статті витрат. 38 мільярдів, з них 18 нам дає Європейський Союз, 10 дає Штати, десь приблизно вийде, що 5 мільярдів буде йти кожного року на з Міжнародного валютного фонду, інші 5 мільярдів ми будемо знаходити там завдяки, ну, там іншим країнам-донорам. Це, в принципі, так само, як було в минулому році. Програма в Міжнародного валютного фонду або будь-які інші програми, ну, вони допомагають нашій країні виживати, вони допомагають нашій країні там тримати економіку, тому що ми розуміємо, що витрати на захист нашої незалежності, вони величезні, колосальні, і в жодної фактично європейської країни не було таких викликів після закінчення Другої світової війни. Пане Олексію, от ви сказали, що гривня може трохи просісти, тому що, ну, власне, і для експорту це набагато краще, для нашого бюджету теж. Але, наскільки я пам'ятаю, от в бюджеті долар закладений в цьому році на рівні 42,2. Це така гранична позначка. Чи не буде у цих коливань таких різких? Різких коливань не буде, якщо ми бачимо, ще раз повторюся, ми бачимо зменшення імпорту, і моя думка, що гривня буде триматися на рівні, ну, 39-40. 42 навряд чи вона буде, можливо, на кінець року, але поки що всі, ну, всі макроекономічні показники, все, що ми можемо, які робити висновки, то вона буде триматися от на такому діапазоні. 39,5-40,5, оці такий діапазон. Навряд чи вона зможе вирости до 42, і навряд чи вона ще буде просідати. Тому що, ще раз повторюся, дуже міцна гривня, вона буде некорисна, як ви і сказали, для нашого експорту і для нашої економіки. Пане Олексію, група кредиторів України зустрілася з представниками МВФ та Світового банку. От в результаті нам обіцяють новий кредит від МВФ на майже 16 мільярдів доларів. І от до того ж, борг нам можна буде заплатити аж до 2027 року. А чи підтримає це от наш валютний ринок? Ну,
безумовно підтримує. Це ж добре рішення, те, що ми будемо сплачувати аж 27-му року в році, тим паче, що ми впевнені, що точно до того часу буде перемога, буде відновлення. І я сподіваюся, що можливо, ці частково кошти ми зможемо перекривати тими репараціями, які буде обов'язково платити країна-агресор Росія за вторгнення і за зруйновану нашу економіку. Тому тут це тільки позитивно, що нам не потрібно це виплачувати не в наступному році, не фактично через рік. Це дасть нам можливість стабілізувати економіку, дасть можливість вже її розвиватися і дасть можливість нам так різко не виплачувати боргові навантаження. Це добре рішення і, звичайно, для української економіки це вкрай важливо. Минулого, точніше, цього тижня Нацбанк активно продавав валюту. А з чим це пов'язано? Активно продавав валюту. Дивіться, там же ж кожного тижня в нас ми бачимо певні коливання. Іноді Нацбанк навпаки починає продавати менше валюти, іноді Нацбанк починає стрімко її купляти. Все ще раз повторюся, воно залежить від імпорту. Коли є попит на валюту, в нас на сьогодні в населенні немає такого величезного попиту. Ми ж розуміємо на валюту. В нас основний, хто купляє зараз долар або євро, це наші імпортери. Тобто, наприклад, якщо ми бачимо, що цей тиждень почалася посівна кампанія активна в аграріїв, на вулиці тепло, почалися польові роботи, і в першу чергу почалось імпорт дизельного палива, одного із основного компоненту посівної кампанії. Тому і на цьому тижні і збільшився попит на валюту, і Нацбанк виходить з валютними інтервенціями. Він попит задовольняє той, який потрібен. Наступний тиждень, думаю, так само буде. І посівна компанія, вона завжди кожного року вона вимагала більшого імпорту, тому що аграрії, ми ж багато чого імпортуємо, починаючи від засобів захисту рослин, закінчуючи там, дизельним паливом, запчастин для сільгосптехніки, багато чого іншого. Ще маю одне питання стосовно долара, тому що фіксований курс іноземної валюти скасують в Україні. А коли плануєте відпустити іноземну валюту у вільне плавання? Це вже більше питання до Нацбанку. Я підтримую, щоб курс долара дорівнював курсу долара безнальний в курсу долара в обмінниках. Це нормальна історія, тому що будь-які фіксовані курси долара, вони дають можливість для там тих, хто хоче на цьому заробити, можливість заробити. І ні в якому разі там спекулянтам не можна давати, будь-яким спекулянтам давати заробити на цій різниці. Тому чим раніше буде курс долара дорівнювати в обмінниках, дорівнювати курсу долара в банках, тим буде краще для економіки. Тим паче, що особливо зараз розрив він невеликий. І рівняти його це буде абсолютно правильне, виважене рішення Нацбанку. Звичайно, це потрібно було в перші місяці війни, тому що якщо б нас не зафіксували курс, то ми б бачили позначку не 40, далеко. Я думаю, що курс міг би розігнатися набагато вище, і зараз ми б мали курс там 60-70. Тому фіксований курс було абсолютно правильне рішення, яке, ще раз повторюся, воно дало можливість стабілізувати валютний ринок, воно дало можливість уникнути паніки. Зараз такої ж необхідності в купівлі валюті немає, і тому зважений курс він був би абсолютно доречний зараз, коли він би відповідав і був би плаваючий. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, навзаєм. Слава Україні. Героям слава. Це був Олексій Устенко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.